Найперше, хочу подякувати усім тим нашим братам і сестрам, вірним нашої церкви, різним інтелектуалам, діячам культури, науки, нашим суспільним лідерам, подякувати за всі ті листи, які ви мені написали. За останніх півроку я отримав їх дуже багато, але їх так було багато, що на кожен з них я окремо відповісти не зміг. Тому сьогодні, користуючись цією нагодою, хочу відповісти, що ми вас чули, ми вас почули. І, властиво, ваші мудрі думки, поради для нас були дуже важливим орієнтиром. Для нас, тобто для нашого єпископату, для синоду єпископів нашої церкви. Я дякую за критику, бо було дуже багато тих, які справді нас дуже отверто критикували за нашу нерішучість, наш острах і так далі. Але я думаю, що ви розумієте, наскільки делікатним є це питання і наскільки виважено ми повинні були підійти до цієї справи. Кажуть, що перша заповідь лікаря є не нашкодити. Отож і ми, роздумуючи над моментом, над способом цього кроку, ми справді дуже хотіли не нашкодити, хотіли, щоб календар нас вкотре не розділяв, а навпаки об'єднював, давав нам якусь нову перспективу для нашого церковного, літургійного, громадського, державного, суспільного життя. Я хочу особливим словом звернутися до наших вірних, особливо до тих, які, можливо, трошки є перелякані сьогодні, бо чують себе не дуже впевнено. Не біймося змін. Ми так хочемо, щоб наша Україна була інакшою. Ми кажемо, що Україна має стати кращою, аніж вона була до війни. А то означає, що найперше повинні мінятися ми. Тому міняємося. Давайте зробимо оцей крок в довір'ї до вашої матері церкви, зокрема, коли мова йде про певні зміни у нашому літургійному церковному житті. Не біймося стати інакшими, але водночас стати кращими. Щоб ми, як християни, могли краще жити, втілювати нашу віру в наше сьогодення. Щоб не було так, що християни живуть в якомусь вимріяному, нереалістичному, замкнутому світі, і, властиво, навіть їхні свята чи календарі далеко відстали від життя. Щоб ми з вами були церквою живою, сучасною, яка вміє вносити благодаті Духа Святого у наше з вами громадське, сімейне, суспільне життя. Я розумію, що багато з нас є прив'язані до певних свят, до певних дат, які ми з вами святкували за юліанським календарем. Наприклад, я особисто був свячений на єпископа на Благовіщення 7 квітня. Ну, нема ради. Тепер Благовіщення ми будемо святкувати 25 березня. Ця дата 7 квітня для мене буде дуже дорогою. Але мої особисті емоції і прив'язання не повинні зупиняти того здорового розвитку нашої церкви. Якщо ви носите ім'я Степан, і вже буде свято Степана 27 грудня, так, не 9 січня, не переживайте, не бійтеся, відважтеся на цей крок. Давайте будемо справді навіть, можливо, готові скласти певну жертву, жертвуючи якісь наші особисті стереотипи релігійні в ім'я оновлення нашого церковного життя. Бо війна – це час жертв. Наші захисники щодня жертвують найдорожчим своїм життям і здоров'ям в ім'я оновленої, вільної, незалежної України. Давайте і ми щось, як християни, зробимо для перемоги України, перемоги тої свідомості, що ми не повинні озиратися на
якісь старі імперські стереотипи, а рухаємося відважно вперед. Робімо те, що ми відчуваємо, що є правильним, є добрим, є тим, що дає нам якусь нову перспективу для життя і розвитку. Я хочу особливо звернутися до наших священників. Дорогі отці, на ваші плечі сьогодні лягає великий тягар, великий обов'язок втілити рішення ваших єпископів у життя. Бо це ви сьогодні маєте навчити наших людей святкувати свята по-новому. Це ви повинні все зробити, щоб із зміною календаря не заникло жодне наше велике свято. Зокрема, ті свята, які ми називаємо 12 святами. Це ви повинні будете невтомно пригадувати людям, коли тепер святкуємо свято Різдво Богородиці, Чесного Животворящого Христа, коли тепер починається передріздвяний піст Пилипівка, коли тепер святкуємо Різдво, Йорданські свята чи інші великі праздники нашого літургійного року. Я щиро хочу побажати усім нам, щоб ця реформа послужила для оживлення нашого літургійного життя. Щоб можна було при тій нагоді ще раз людям донести правду, вчення церкви про ту чи іншу подію з життя Христа, Богородиці святих, які ми святкуємо як літургійне свято. Нехай ця літургійна календарна реформа буде нагодою для просвітництва, для навчання, для катехізації. Я хочу дуже подякувати нашому монашеству. Згідно попередніх опитувань, наше монашество майже одностайно підтримало ці зміни, які владики сьогодні проголосили вже як синодальні рішення. Я дуже прошу наших монахів, монахинь активно включитися в цю катехетичну, просвітницьку діяльність. Ваша власна позиція, ваше власне свідоцтво для нашої церкви сьогодні є надзвичайно важливе. Бо так, як будуть жити монастирі цю літургійну реформу, так на вас будуть взоруватися і ті наші вірні брати і сестри, які потребують вашої духовної поради і духовного проводу. Я хочу, можливо, окремо попросити наші виконавчі структури Патріаршої Курії, нашу літургійну комісію, нашу катехетичну комісію, попрацюйте тепер над тим, щоб наші люди до кінця зрозуміли всі тонкощі змісту цієї реформи. Бо ми відчули, що такі поняття, як Пасхалія, Юліанський, Новий Юліанський календар, щось таке, що важко зрозуміти навіть деяким нашим священникам. Поясніть тепер це нашим людям. Поясніть, в чому полягає вся цінність цієї літургійної реформи. Її життєдайність для розвитку нашої церкви. Я хочу, можливо, трошки перепросити наших книговидавців, наші друкарні, які вже надрукували календарі на цей рік. Нема ради, браті і сестри, мусите передрукувати. Для того, щоб справді наші люди, наше духовенство точно знало, якого дня, яке припадатиме євангельське читання, читання апостола, який буде устав припадати відповідно до тих нових циклів григоріанських нерухомих свят, на яких накладаються неділі і читання старої Пасхалії, актуальної Пасхалії. Тобто перед усіма вами є великий шмат праці, але це щось дуже гарного. Дуже радісно, дуже позитивно. Це таке відчуття, що ми живемо, ми рухаємося, ми розвиваємо. Тому всіх вас прошу, послухайте голосу вашої матері церкви. І нехай справді ця реформа принесе нам обильні плоди. Нехай вона буде світлом якогось гарного майбутнього.